книгозбірня краю причепурилася до свят. Креативні співробітники Закарпатської обласної бібліотеки підготували з десяток креативних та оригінальних новорічно-різдвяних інсталяцій. Також є кілька так званих альтернативних ялинок. Одна, зокрема, із паперових стікерів з побажаннями. Усе задля створення святкового настрою, зацікавлення відвідувачів бібліотеки та залучення нових читачів. Найперше – це у нас інсталяція на вікні внизу на першому поверсі, як ми її назвали «Інста-вікно». Дівчата цього року самі себе перевершили. Різні техніки виконання в інсталяції. Ми бачимо, що перехожі зупиняються, фотографують, роблять селфі, і маленькі дітки просять: «Мама, мені ще цю пташку, цього котика сфотографуй». Є ще в нас «Леді Вінтер» на першому поверсі в відділі каталогізації. На неї пішло майже 350 пластмасових стаканчиків. Це своєрідна фотозона, де можна сфотографуватися. Ну і ще ми бачимо зараз тут інсталяцію з живою ялинкою, можна сказати, з подаруночками для наших відвідувачів. Дівчата теж постаралися. Цього року у нас книжкових інсталяцій немає, тому що ми не любимо повторюватися. У нас вже було в минулих роках книжкові інсталяції до новорічної тематики. Цього разу щось цікавеньке, щось інше, адже ми любимо креативити. І хто слідкує за нашою бібліотекою, той знає, що у нас креатив – будь здоров!